Заяву до парламентської асамблеї Ради Європи мають розглянути на засіданні народні обранці. У проєкті, зокрема, депутати висловлюють свій протест щодо спроб керівництва ПАРЄ повернути повноваження делегації Росії. Це лише одне із питань, яке сьогодні на порядку денному у народних обранців. Про що ще вони будуть говорити, дізнаємося у кореспондентки «П'ятого» Анни Мірошніченко. Вона вже перебуває у Верховній Раді, де з хвилини на хвилину депутати візьмуться до роботи. Анно, доброго тобі ранку. Які ще у депутатів плани, які настрої? Добрий ранок, Катю. Дійсно, сьогодні у першій половині дня депутати спробують включити до порядку денного і зрештою хвалити заяву проти спроб керівництва парламентської асамблеї Ради Європи повернути повноваження делегації Російської Федерації. Подивимося, чи знайдуться голоси в сесійній залі з приводу цього рішення. Крім того, на порядку денному, знову ж таки, у першій половині дня сьогодні в депутатів блок соціальних питань. А протягом тижня, можливо, навіть сьогодні, депутати попрощаються із двома, так би мовити, народними депутатами, які поза минулого тижня стали членами Центральної виборчої комісії. Крім того, протягом тижня депутати мають перейменувати дві області, власне, чим завершити процес комунізації. Ну, а найбільш плідним буде день, вочевидь, саме четвер, тому що цього дня депутати спробують ухвалити закон про мову. Я нагадаю, що вчора на цьому наголошував під час Погоджувальної ради спікер парламенту Андрій Парубій, запевнив, що кілька законопроєктів є в стінах парламенту, комітет їх розглянув, і от, власне, почув від народного депутата, від «Самопомочі» Руслана Сидоровича. Доброго ранку. Чи є ваш законопроект, точніше законопроект вашої фракції з приводу державної мови? Так, це є законопроект за співавторством моєї колеги Ірини Подоляк. Даний законопроект підтримують не лише цілий ряд народних депутатів, а й громадськість. Але у будь-якому випадку, коли ми говоримо про закон про мови, потрібно розуміти, що станом на сьогоднішній день, після рішення Конституційного суду щодо закону Ківалова-Колесніченка, ми маємо правовий вакуум. Тобто, нагадаю, Конституційний суд визнав таким закон таким, що суперечить Конституції з мотивів порушення процедури його прийняття саме. Це теж важливо не забувати. І парламент зобов'язаний заповнити цю прогалину, поза як в умовах гібридної війни, в умовах перманентної постійної російської інформаційної атаки, посилення позиції державної мови є надважливим. Питання статусу державної мови, питання порядку її використання, питання притягнення до відповідальності осіб, які порушують норми, які регулюють використання державної мови, сферу їхнього застосування. Усі ці речі необхідно прописати на рівні закону, тому що лише однієї статті у Конституції для захисту державної мови є, очевидно, що абсолютно недостатньо. Тому, я думаю, так, чекаємо четверга, тримаємо кулаки. Я думаю, що це питання буде дуже непросте і будуть дуже гарячі дебати, але все ж таки, щодо першого читання я є сповнений оптимізму, а до другого читання ще дуже багато, очевидно, що буде роботи, буде дуже багато поправок, буде дуже багато дискусій. Безумовно, що і ті країни, які висловлювали свої застереження, коли приймався закон про освіту, вони теж, ну скажімо так, будуть намагатися, я думаю, тиснути на Україну в частині прийняття цього рішення. Тому воно таке дуже акуратне, дуже делікатне. Потрібно тут бути дипломатами, але пам'ятати, що в першу чергу це є парламент України, і приймаючи закони, ми повинні виходити з інтересів української держави і українського народу. Чому 4 законопроекти і чим ваш кращий за інші, і чому будете його відстоювати? Адже там можна було об'єднати кілька законопроєктів, зробити один повноцінний, за нього голосувати? Я думаю, що якщо ми зараз поліземо глибоко в деталі, глядачі заснуть і переключаться на інший канал. Але якщо говорити в цілому, то було проведено дуже багато дискусій. На початках різні суб'єкти законодавчої ініціативи мали різні позиції. Я не є членом цього профільного комітету, але з цієї інформації, яка є в мене, попередня досягнута є домовленість, є попереднє розуміння. Зрештою, те, що спікер поставив ці законопроекти на четвер до порядку денного, свідчить про те, що
є вже певна консолідація і є висока ймовірність 226 голосів, оскільки, ну, скажімо так, керівництво... Хто чинитиме спротив, скажіть? Хто чинитиме спротив? Перше, я їх ніколи не називав опозицією, тому що це опозиція не до української влади, а до українського народу. Очевидно, що категоричну позицію проти буде займати опозиційний блок. Можуть займати позицію проти окремі народні депутати, які, ну, яких не встигнуть переконати, тому що справді там питання, яке там стосується мовних інвесторів, інспекторів, питання використання української мови на інтернет-сайтах. Є дуже багато деталей і нюансів, які справді потрібно, ну, розбирати крок за кроком і розуміти, чи хороші, правильні ідеї будуть просто реалізовуватися, імплементовуватися. І тому ці речі, очевидно, що викликатимуть дискусії. Ті, хто не отримують відповідей, можуть не підтримувати цей закон. Але на загал, по спілкуванню у залі, всі підтримують ідею необхідності закону про державну мову, всі розуміють, що це потрібно розуміти, потрібно приймати. Є дискусії в деталях. Я ще раз сповнений оптимізму. Та я сповнений оптимізму, що до першого читання ми дійдемо певного компромісу. Складні будуть дебати, очевидно, що до другого читання, коли вже закон буде прийматися в цілому, і коли вже буде принципове питання, ці позиції будуть в законі чи не будуть, тому що зараз, приймаючи закон у першому читанні, можна голосувати, маючи в дужках умовно, що такі-то позиції можна вилучити, такі-то позиції можна змінити, такі-то позиції можна додати. Тому до першого читання, ще раз, я не бачу великих проблем. Останнє, дуже коротко, якщо можна, ви вже почали засідання, звернення до парламентської асамблеї, ви сьогодні підтримуєте? Беззастережно. Парламентська асамблея Ради Європи, хоч і в непростих дискусіях, але системно показувала підтримку України в питаннях боротьби з російською агресією. І ми повинні постійно бути в перманентному комунікаті з Парламентською асамблеєю Ради Європи. Нагадаю, що вони одні з перших визнали Росію агресором. Таким чином, я думаю, що Парламентська асамблея Ради Європи і надалі буде підтримувати Україну в протистоянні з Російською Федерацією, не зважаючи на ту колосальну роботу, яку веде Російська Федерація для того, щоб скасувати ті санкції, які накладені на їхню делегацію. Дякую. Дуже гарного дня. Народний депутат від «Самопомочі» Руслан Сидорович почув його позицію і щодо мовного закону, і щодо заяви в бік Парламентської асамблеї Ради Європи. А просто зараз можемо послухати виступи народних депутатів та голів фракцій. Акції.